16 вересня церква згадує святого священомученика Антима, єпископа Никомедійського. Після смерти святого Кирила, єпископа Никомедії, владикою того міста настановили святого Антима, мужа незвичайної побожності і таких великих чеснот, що його життям захоплювався всі, хто його знав. Престол Никомедійської церкви він обійняв у 293 році. У Никомедії також була резиденція імператора Деоктетіана та Максиміана. Вони наказали мучити всіх ісповідників Христової віри, а переслідування стало ще жорстокішим тоді, коли згоріли царські палати, бо погане підступно звинуватили у підпаленні християн. Святий Антим, як добрий пастир, навчав вірне стадо і скріплював духом тих, що йшли на смерть задля Ісуса. Він мешкав у селі Семана, поблизу Никомедії. Сюди потайки приходили вірні, щоб послухати його науки. І тут святий єпископ годинами молився до Бога, щоб усі вірні згідно, сміливо і публічно визнавали Христа Спасителя перед судом поганим. Святий пастир знав, що він також видасть свою душу за Христа, і що його життя так довго триватиме, як довго буде треба скріплювати вірних у вірі і утверджувати в добрі тих спосеред стади, який Господь вибрав, свідчити свою правду. Одного разу імператор Максиміян перед усім своїм військом приносив жертву божкам, та раптом серед загальної тиші прогримів сильний голос: «Царю, чому поклоняється бездушним ідолам? Чому честь віддаєш дияволову? Хіба не знаєш, що є лише один правдивий Бог, Бог християнський, якому слава буде навіки віків?» Погано, мов громом ударило. Дивляться, а це один із воїнів на ім'я Зенон. Із високого місця проголошує ці слова. Зірвалися кати, схопили Христового ісповідника і за наказом імператора піддали тортурам і стяли його голову. Та його прикладу дав відваги іншим. Дехто з вельмож слуг імператора також стали голосно величати Христа Спасителя. Серед них був один з полководців імператора на ім'я Доротей. Його слуги Індис, Горгоні і Петро, а ще Мардоній і Мегдоній, царські дворянини. Їх усіх кинуло до в'язниці. Святий Антим довідався про їх ув'язнення, написав до них листа, в якому заохочив їх до витривалості. Цього листа він передав через деякона Теофіла. Однак сторожі в'язниці схопили його, постала перед імператором. Святий диякон сміливо визнав Христа Спасителя і на тяжчих муках не видав, де переховується святий Антим. Теофіла за наказом імператора вбили каміннями і стрілами. Доротеї стяли мечем, Мардонія спалила, Мегдонії живцем закопали в землю, а Індиса, Горгоні і Петра кинули в море. Недовзі постраждала також свята Агафія, ігуменя Богу посвячених дів, і свята Домна, що до прийняття хрещення була жрицею поганської богині Церери. Коли вона віддала свою душу за Христову віру, їй виповнилось лише 14 років. Мученицьку смерть прийняла також свята дівиця Теофіла і святий мученик Євтимій. Їх усіх стяли мечем. А ось імператор довідався, де переховується святий Антим, і наказ його ув'язнити. Він запросив воїнів до своєї хати, пригостив їх, і лише тоді сказав, що він той, кого вони шукають. Воїни здивування його добротою хотіли залишити єпископа вдома, а своїм начальникам сказати, що його не знайшли. Та святий Антим дав їм науку, що всяка брехня є гріхом, і добровільно пішов з ними. А дорогою так зворушив їхні серця розповіддю про Ісуса Христа, що вони навернулися до Христової віри. І з його рук прийняли святе хрещення. Ось так добрий пастир, навіть тоді, коли знав, що його чекають жорстокі муки, дбав не про себе, а про те, щоб спасти душі інших.
І стався той старець перед мучителем, той велів розкласти перед ним усі снаряді тортур, гадаючи, що цим злякає єпископа. Та святий сказав йому так: «Дарма ви розклали все це, бо смерть не злякає того, хто задля Христа Спасителя хоче душу свою віддати і віддасть її охоче, а смерть буде вважати своїм найбільшим щастям». Святого піддали жорстоким тортурам і напівживого кинуло у в'язницю до розбійників. І ось коли святий Антим прийшов до пам'яті, то перше, що він почав робити, говорив про Бога з тими, які не знали нічого, крім гріха та злоби. І так зворушив їхні серця, що вони пізнали правду, розкаялися і прийняли хрещення з його рук. Через кілька днів святого привели на судилище, і за наказом імператора його стяли сокирою. Сталося це 3 вересня 333 році. Святий священномученику Антиме, моли Бога за нас.